Шлях до чорного поясу. В Івано-Франківську презентували унікальну книгу-посібник з тайквандо. Перше на теренах України з'явилось друковане видання рідною мовою, де продемонстровано техніку виконання базових вправ туль, без яких неможливо отримати омріяний дан з цього східного єдиноборства. Формальні вправи туль – це є та особливість, яка відрізняє тайквандо від всіх інших видів спорту. Тому що, якщо взяти, наприклад, карате, вони виконують свої вправи, називаються ката. А у нас формальні вправи туль. Там інакша механіка тіла, механіка рухів. І тому оцим тайквондо воно, власне, відрізняється. Вони створені для відпрацювання атакуючих і захисних дій суперника, проти суперника одного або декількох, і воно допомагає в різних бойових ситуаціях завчити якісь певні комбінації ударів і блоків, щоб їх потім можна було використати в реальній ситуації. Автор книги Андрій Данищук розповідає, на написання його спонукала відсутність такого роду посібників українською. В роботі над книгою він опирався на енциклопедію тайквандо та намагався її максимально спростити, оскільки вона орієнтована в основному на дітей. У ній зібрано близько 1000 ілюстрованих фото. Його доробок вже зуміли достойно оцінити самі асоціації. Це книга, як ми розуміємо, определенна. Определенный образец методички для спортсменов, которые тестуются на цветные пояса, а также для тренеров, которые подготавливают спортсменов на эти цветные пояса. Безусловно, она сможет помочь спортсменам и тренерам, так как если к теории, к практике применить определенные теоретические знания, то, соответственно, спортсмен будет осознавать определенные моменты, понимать, что он делает, понимать, как он делает, для чего это делает, чем он занимается. Попри свою вузьку спеціалізацію, книга буде у відкритому доступі, тому невдовзі всі охочі можуть запитувати її у книжкових магазинах у різних куточках України. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.